В області триває процес декомунізації та дерусифікації. Громади активно прибирають пам'ятники, комуністичні зірки та згадки радянщини. У Великолучківській територіальній громаді розпочали цей процес з перейменування вулиць. Жодної вулиці з назвами радянського тоталітарного комуністичного режиму у нас не залишилося в громаді. Все змінено, все проінформовано, належним чином внесено в базу даних. На території населених пунктів громади було 8 радянських пам'ятників. Трошки складніше стояло питання з прибиранням радянських символів, таких як пам'ятники. Таких пам'ятних знаків на території нашої громади, сіл нашої громади, є близько 8. 4 з них вдалося декомунізувати, скажімо так, в примітивний спосіб. Це прибрали зірку і просто закрасили напис. Так? А 4 є трошки складніші. Монументи, що залишилися, потребують демонтажу. Як зазначає голова громади, вони провели опитування серед населення стосовно усунення символіки. Це таке непросте питання, тому що на цих пам'ятниках, на цих 4 пам'ятниках, це, зокрема, пам'ятники у Ракошині, в Лучках, Червеньові і в Зняці. На цих пам'ятниках є прізвище наших односельчан, людей, які загинули в Другій світовій війні. Але на плитах і на монументах напис є «Велика вітчизняна війна». І там рік стоїть 41-45. Отже, ми прийняли рішення. Обговорювати питання щодо демонтажу плит почали ще у 2021 році. Проте знімуть їх лише зараз. Дошки, на яких написані імена військових, які брали участь у Другій світовій війні, замінять, а зірку демонтують. Після розгортання повномасштабної війни сумнівів ні у кого не викликає. Ми провели роботу, у нас є ветеранські організації, ми провели роботу із ними, обговорили, обсудили. Єдине, що просили всі люди, і ми це розуміли, що прізвище цих людей треба залишити. Ми замінимо й самі таблички, оці, де буде залишено лише прізвище наших односельчан. Буде прибрано напис «Велика вітчизняна війна», буде замінено на «Друга світова» і роки, відповідно, 39-45. Раніше демонтаж не проводили за браком коштів. Треба було кошти. Кошти сесія виділила близько 200 тисяч гривень. Виділили кошти і зараз є певна процедура. Вже ми на завершальній стадії підписуємо угоду з підрядником. Процес декомунізації проводили і самі громадяни. Погруддя, ладані і напис про колгосп Леніна у селі Великі Лучки прибрали активісти. Адже не бажали бачити залишки радянщини у рідному селі. Це піонерка чи трудівниця, колгоспниця. Його прибрали свідомі громадяни. Ну, були окремі сплески емоцій, але це все уляглося. Пам'ятник не зруйновано. Цю скульптуру забрали, перенесли на колишній колгоспний двір. Демонтаж пам'ятників, що залишилися у громаді, планують провести до кінця травня поточного року.